Головне – це виявити цього хворого. Це важкий респіраторний синдром, і при поступленні хворих з таким синдромом не має значення якої етіології, ми мусимо брати йому лабораторні обстеження. Ми маємо обов'язково ізолювати цього хворого і надавати адекватну допомогу. І те, про що я сказала, захистити своїх медпрацівників. На сьогоднішній день у нас на поодинокі випадки ми абсолютно готові. Наша лікарня спеціальна, у нас є такі бокси, їх достатньо, так звані мейцерівські бокси, які мають окремий вихід. І ці хворі дійсно можуть бути ізольовані від інших. В кожній районній лікарні є інфекційне відділення, з якоюсь там, ну, в кожному районі по-різному, але в них також є бокси мейцерівські, не так багато, як у нас, але можливість там ізолювати поодинокі випадки в них є. Ми маємо право ставити діагноз, саме підозру на цю коронавірусну інфекцію, викликану новим вірусом, тільки в тому випадку, якщо у людини є, має бути два фактори. Це перший – важкий респіраторний синдром, а другий – це чоловік чи жінка мають приїхати саме з цього міста. Якщо не з цього міста, а просто є важкий респіраторний синдром, ми діагноз не маємо права ставити, але ми все рівно обстежуємо хворих і на коронавірус. Абсолютно всі аналізи ми будемо направляти в наш обласний центр лабораторний, і вони вже мають можливість діагностувати коронавірус. Починається з високої лихоманки, кашель, нежить. Тобто дуже клініка схожа на грип. Передається повітряно-крапельним шляхом і при тісному контакті. І на сьогодні ми забезпечені, що основне при лікуванні таких хворих – це киснева терапія. Ми абсолютно забезпечені. У нас в реанімації достатня кількість дихальної апаратури. У нас є бокс окремий, в якому ми колись готувалися на ймовірні випадки SARS-у. Поступлення таких хворих, і в нас бокс з киснем, з дихальною апаратурою. У нас є достатня кількість антибіотиків, знеболюючих, жарознижувальних препаратів. Може бути дві ситуації, коли ми знаємо, що такого хворого виявили і його везе до нас швидка. Це один варіант наших дій, такого хворого зразу треба буде ізолювати в боксі. Другий варіант – це коли на приймальному покої лікар черговий ставить цей діагноз,